Вже завтра мільйони українців підуть до церкви. Ми понесемо святити кошики, будемо битися крашенками та вітати одне одного словами «Христос Воскрес». Більшість із нас з самого дитинства робить це абсолютно щиро вірячи, що виконує давній християнський непорушний церковний обряд. Але що, якщо я скажу вам, що ні Пасха, ні розмальовані яйця, ні навіть сама назва Великдень першопочатково не мають жодного стосунку і відношення до Біблії? Ви ніколи не замислювалися, чому ми святкуємо Воскресіння Христа тим, що печемо хліб із білою глазур'ю та фарбуємо яйця? Де саме в Новому Заповіті про це йдеться, чи де це, можливо, є написано? Спойлер – абсолютно ніде. Сьогодні на контурах історії ми розгорнемо один із наймасштабніших історичних детективів, ми зануримося в часи дохристиянської Русі, щоб дізнатися, що насправді ми святкуємо цієї неділі. Як давні, подекуди навіть дикі язичницькі ритуали родючості та поклоніння сонцю змогли замаскуватися під суворі церковні канони. І чому взагалі могутня колись візантійська інституція, яка вогнем і мечем випалювала стару віру, була змушена піти на цей безпрецедентний компроміс з нашими предками? Готуйтеся, після цього відео ви вже ніколи не подивитесь на свій великодній кошик так, як раніше. Погнали! Щоб зрозуміти, звідки взялися наші великодні традиції, ми повинні здійснити подорож у часі. Назад у дохристиянську Русь, уявіть собі цей світ, де немає супермаркетів, центрального опалення, а ваше життя на 100% залежить від врожаю. Для сучасної людини це виглядає просто абсолютним кошмаром. Зима для наших предків-язичників була не просто порою року. Це був час мороку, голоду та смерті. Час, коли панувала богиня Морана. Сонце було слабким, а ніч була дуже і дуже довгою. І ось наставала весна. Це не було просто якесь там потепління, це було справжнє спасіння для наших предків. Момент, коли життя перемагало смерть. Саме тому день весняного рівнодення, час, коли день нарешті ставав довшим за ніч, був найважливішою подією всього року. Сонце, яке наші предки просто обожнювали, повертало свою силу, морок відступав назад. Це і був справжній первісний Великий день. Слов'янський Великдень – свято на честь пробудження природи та поклоніння сонцю, яке дарує життя всьому живому. Тут важливо зрозуміти одну принципову річ. Назва Великдень – суто українська народна назва, яка описує астрономічний факт. День стає вже, так би мовити, великий. Церковна ж назва Пасха походить від єврейського Песах, свята, яке має зовсім інший історичний та релігійний контекст, пов'язаний з виходом євреїв, власне, з Єгипту, де вони були в неволі. Навіть у назві ми бачимо цей конфлікт. Народ святкує щось одне, а церква намагається вкласти в цю дату вже зовсім інший якийсь сенс. Але ж повернімося в дохристиянську епоху. Кого ж, власне, славили наші предки у цей великий день? Головним героєм був Дажбог, Бог сонця, світла та добра. Його повернення означало, що земля готова прийняти зерно, і щоб допомогти Дажбогові, щоб, так би мовити, задобрити природу і гарантувати врожай, потрібно було виконати цілу низку магічних, на наш час, магічних ритуалів. І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Кожен предмет, який ми сьогодні кладемо у великодній кошик, був частиною цього язичницького магічного обряду. Абсолютно, буквально кожен. Наші предки вірили в, так би мовити, імітативну магію, принцип, згідно з яким, щоб отримати щось велике, потрібно було зробити якось його таку малесеньку копію. Хочеш багато сонця – зроби символ сонця. Хочеш родючої землі – зроби символ родючості. І вони робили ці символи з чого? Власне кажучи, з їжі, бо їжа сама по собі була сакральною. Бо власне, від їжі залежало, чи ви там переживете зиму, чи ви виживете, і відповідності ще з давніх давен для українців їжа була, так би мовити, такою певною сакральною, власне кажучи. Вони не просто святкували, вони будили землю, вони закликали дощ, вони захищали худобу від злих духів. Це був комплекс дій, де кожен рух мав своє якесь певне значення. Ігнорування цих обрядів вважалося страшним гріхом перед природою, який міг переректи буквально все плем'я на вірну і голодну смерть. Отже, фіксуємо першу ключову точку нашого розслідування. До 988 року
власне, в цей рік відбулося хрещення Русі, на наших землях вже існувало потужне тисячолітнє свято весняного пробудження – Великдень. Воно було просочене буквально культом сонця та родючості. Християнство не принесло це свято сюди. Воно прийшло на вже зайняту територію до християнства, і тепер ми готові розібрати буквально на запчастини найголовніший символ сучасного Великодня. Я обіцяв, що ви здивуєтесь. Наступний блок буде про те, що ми їмо і чому це буквально справжній язичницький маніфест. Отже, атрибут будь-якого великоднього кошика – яйце. Сьогодні ми б'ємося крашанками і даруємо одне одному писанки. Церковна легенда пояснюється так. Марія Магдалина прийшла до римського імператора Тиберія зі звісткою про Воскресіння Христа і принесла йому в дар біле яйце. Імператор розсміявся і сказав, що мертві не воскресають. Так само, як це, власне, біле яйце не може стати червоним. І буквально в ту ж саму мить яйце в його руках почервоніло. Красива історія, правда? Але з погляду історії це класичний редкон. Тобто зміна минулого задля пояснення сучасності. Церкві просто життєво необхідно було пояснити, чому люди продовжують масово фарбувати яйця щовесни. Чому я в цьому таки впевнений? Тому що традиції розписувати яйця на території України не 1000 років і навіть не 2000 років. Їй просто тисячоліття. Археологи знаходять розписані керамічні яйця ще буквально в розкопках трипільської культури, яка існувала задовго до появи перших пірамід у Єгипті. Знайдені вони і в скіфських курганах. Для наших давніх предків яйце було не просто їжею, воно було моделлю Всесвіту. Уявіть собі логіку давньої людини. Яйце виглядає мертвим, холодним, схожим буквально на камінь, але всередині нього ховається життя. З нього вилупляється птах, який летить до неба, ближче до сонця. Яйце – це квінтесенція воскресіння природи, смерть, яка породжує життя. І тут ми маємо чітко розділити цих два поняття – крашанки та писанки. Це буквально абсолютно різні речі. Якщо хтось їх путає, то думаю, після цього відео ви вже розбереться, де що, власне кажучи, є. Крашанка – це варене яйце, пофарбоване в один єдиний колір. І найголовніший колір – це є червоний. Не через кров Христа, як каже легенда про Тиберія, а тому, що червоний – це колір сонця, колір вогню, колір життєвої енергії, яка поверталася на землю кожної весни. З'їсти червону крашанку означало причаститися до енергії буквально самого сонця. Їх качали по землі, щоб вона була родючою. Їх клали у воду, якою, власне кажучи, вмивалися, щоб бути здоровими. А от писанка – це вже зовсім інший рівень. Писанка ніколи не варилася і ніколи, власне кажучи, не їлася. Писанка – це сире яйце, на яке за допомогою воску наносили стародавній код. Це був буквально лист до богів, молитва, зашифрована в геометрії. Якщо ми подивимося на символи, які століттями малювали на українських писанках, ми не знайдемо там нічого християнського. Що ми там бачимо? Це могла бути сварга або, так би мовити, свастика, найдавніший арійський символ сонця, що котиться по небу. Безконечник, хвиляста лінія – символ води і вічності життя і всього несущого. Як сонце сходить, так і життя відроджується. Дерево життя – символ зв'язку між світом мертвих, світом живих і світом богів. Олені, коні, птахи – священні тварини язичницького пантеону. Коли українська жінка писала писанку, вона творила оберіг. Цей оберіг клали на покутті, ховали під порогом хати для захисту від злих духів або навіть закопували на полі для хорошого врожаю. Розбивати писанку вважалося святотатством. Тобто підсумуємо, яйце на Великдень – це потужний дохристиянський артефакт, символ зародження Всесвіту. Церква не могла змусити людей відмовитися від цієї магії, тому єдиний вихід був християнізувати його, створивши легенду про Марію Магдалину. Але якщо з яйцями все, так би мовити, більш-менш зрозуміло і символічно, то наступний атрибут нашого кошика викличе у багатьох просто буквально справжній шок. Зараз ми поговоримо про те, що стоїть у центрі великоднього столу, про Пасху. І повірте, її форма і біла глазур згори – це зовсім не випадковість. Ось вона. Головна прикраса великоднього столу – Пасха.
Ми звикли до неї настільки, що навіть не ставимо собі базового питання. А чому взагалі великодній хліб виглядає саме так? Давайте звернемося до Біблії. Під час таємної вечері Ісус Христос переломив хліб і роздав його апостолам. Але яким був цей хліб? Це був час єврейського свята Пасах, під час якого суворо заборонялося їсти квасний, тобто дріжджовий хліб. Ісус ламав мацу, прісний, плаский хлібець, схожий на сухий лаваш. Тож звідки на наших з вами столах взялася висока, пухка, дріжджова здоба, щедро полита білою глазур'ю та посипана зерном? Де тут взагалі логіка? До речі, на цьому моменті в коментарях напишіть якийсь гарний похвальний комент дівчині, яка таку зробила гарну паску. Вона буде читати коментарі, думаю, що їй буде приємно. Також, якщо ви ще не підписані на мій канал Контури Історії, обов'язково під відео натисніть підписатися, тисніть дзвіночок, щоб ви отримували всі сповіщення про майбутні випуски. Буде не тільки паска, будуть ще й ковбаска, і сальце, і вся наша українська зараз великодній набір великоднього кошика. До речі, якщо ви хочете неділю побачити мій великодній кошик, підписуйтесь на канал. Думаю, що ви в цю неділю зможете його побачити. Ми з вами рухаємося далі. Отже, де тут, власне кажучи, логіка, що саме ось така сучасна наша паска, вона є в нашому великодньому кошику. А логіка є, тільки вона не християнська, вона язичницька. І щоб її зрозуміти, нам треба згадати те, про що ми говорили в першому блоці. Весна – це час пробудження природи, а як природа, власне, пробуджується? Через запліднення і розмноження. Для давньої людини виживання залежало від того, чи вродить земля і чи дасть приплід худоба. Тому всі весняні ритуали були буквально просякнуті магією родючості. І тут ми підходимо до пікантного, але абсолютно визнаного наукою антропологічного факту. Традиційна висока паска – це класичний фалічний символ. Символ чоловічого начала, чоловічої сили, яка запліднює матір землі. Це культ родючості в його найчистішому вигляді, який існував практично в усіх стародавніх народах світу. Від Індії буквально до Скандинавії. Наші предки, слов'яни, в цьому плані не були винятком. Вони поклонялися силам природи. Подивіться на форму. Високий циліндричний хліб, який обов'язково має вирости і піднятися над своєю формою. Але це ще було не все. Що таке ця біла шапка зверху? Сьогодні ми робимо її з цукрової пудри, а раніше її робили зі збитих яєчних білків. Антропологи пояснюють це однозначно. Біла глазур, що стікає по краях, це символ чоловічого насіння. А чим її посипають? Сьогодні це різнокольорові цукрові кульки. Але буквально ще 100-200 років тому паску традиційно посипали фарбованим пшоном або маком. Зерно – це символ зародження нового життя. Символ того самого сімені, яке має впасти на землю, щоб, власне кажучи, дати врожай. Тобто, випікаючи паску, наші предки буквально створювали магічний артефакт, який символізував для них процес творення життя. Більше того, сам процес випікання був суворо регламентованим ритуалом, справжнім таїнством. Якщо ви щось не так робили, це і зараз є, я знаю по своїй бабці, її пасочки, на жаль, вам не можу продемонструвати, бо одної вже немає з нами паски. Ось, і знаю, як це для мене теж з дитинства завжди було. Це було цілий процес. У мене бабця там прокидалася серед ночі, місила тісто, воно мало підійти, так би мовити, нарощуватися і так далі. Це був цілий для мене процес, коли я був дитиною. Я більше чим переконаний, сучасні господині аналогічно, якщо брати там в старшого покоління, є дуже багато різних рецептів, різної такої рецептури, як гарно, красиво, власне, паски вони в кінцевому підсумку виходять. Коли господиня місила тісто на паску, чоловіків часто взагалі виганяли з хати. Мене, слава Богу, не виганяли. Я частково трохи допомагав. Ось, але в давнину навіть такі були ритуали, що вони, так би мовити, не наврочили. Тісто мало стояти в абсолютній тиші. Дверима не можна було грюкати. Якщо паска, так би мовити, западала, тобто вона не піднімалася, вона не підросла або тріскалася, це вважалося страшним знаком, передвісником неврожаю, хвороби або навіть смерті. В родині, в якій, власне кажучи, не вийшла пасочка.
Погодьтеся, це зовсім не схоже на приготування звичайного десерту, якогось там сучасного чизкейку чи тірмісу, чи там якоїсь християнської просфори. Це просто була чиста магія, і наскільки наші предки, вони все ж таки з дуже великим розумом і з дуже великою такою глибиною підходили до, здавалося б, якогось просто сучасного випікання хліба і так далі, але наскільки це було сакральне просто. Але ж природа не може жити життя лише з чоловічого начала. Потрібно, звичайно, що і жіноче начало. Тому часто поруч із високою паскою випікали так звану бабку. Нижчий, ширший хліб, або ж робили сирну паску, яка має форму зрізаної піраміди. Також символом жіночого начала виступало кільце ковбаси, так би мовити, символ лона, яке обов'язково клали поруч разом в відповідності з паскою. Коли всі ці елементи, власне кажучи, фалічна паска, крашенки, яйця та кільце ковбаси збиралися в одному кошику, це було не що інше, як завершений магічний акт поєднання чоловічого та жіночого начала разом. Акт, так би мовити, створення Всесвіту. Ви уявляєте цей масштаб? Люди століттями несли до церкви, до вівтаря найпотужніші язичницькі символи сексуальної енергії та родючості, просячи священика покропити їх святою водою. І тут виникає найголовніше питання всього нашого з цього розслідування. Невже церква, така могутня, жорстка інституція, яка буквально спалювала в середньовіччі єретиків і руйнувала капища, цього не бачила? Невже візантійські священники не розуміли, що саме лежить у кошиках їхніх парафіян? Звісно, вони все розуміли. І те, як вони з цим вчинили, це один із найгеніальніших і, можна сказати, по факту і найцинічніших політичних маневрів всій історії християнства. Отже, уявіть собі ситуацію. 10-11 століття. Русь офіційно приймає християнство. Приїжджають візантійські священики, будуються перші церкви. Княжа дружина заганяє людей у почайну на хрещення. Здавалося б, нова епоха. Але що робити з селянами? Їхня психологія не змінилася буквально за один день. Вони як мали якісь свої певні традиції, так і вони ще дуже довгий період часу можуть їх далі мати, їх дотримуватися, святкувати і так далі, і так далі. Для них відмовитися від їхніх весняних ритуалів родючості означало буквально переректи себе на смерть від голоду. Вони продовжували таємно, а часто і відкрито пекти свої фалічні хлібини, розписувати яйця магічними знаками і палити вогнища на честь сонця. Церква постала перед колосальною інституційною кризою. Боротися з цим силою було марно. Жодних інквізиторів не вистачило б, щоб буквально там прийти в кожну хату, так би мовити, це вилучити, ось цю файно запашну цю паску і ароматну ковбасу. Людей би просто не хватило, щоб, власне кажучи, за цим всім слідкувати. Тому християнська церква, як геніальний політичний інститут, ухвалює, мабуть, наймудріше рішення в своїй історії. Вона вирішує не знищувати язичницький, власне кажучи, Великдень. Вона вирішує його що зробити? Очолити. Відбувається грандіозний процес, який історики та релігієзнавці називають синкретизмом, або, простіше кажучи, двовір'ям. Церква починає філігранний процес рембрендингу, вона бере старі форми і наповнює їх вже новими християнськими змістами. Перше – це дата. Християнська Пасха за місячним календарем дуже часто збігалася з періодом весняного рівнодення. Ідеальний просто збіг. Люди святкують перемогу світла над темрявою. Чудово! Відтепер це свято перемоги Христа, власне, над смертю. Сонце, яке воскресає після зими, замінили на Сина Божого, який воскрес із мертвих. Навіть народну назву Великдень залишили, бо викорінити її було просто абсолютно неможливо. Друге – це крашенки. Ви фарбуєте яйця в червоний колір на честь сонця. Добре, нехай так і буде. Але тепер ми всі розкажемо історію про Марію Магдалину та імператора Тиберія.
Тепер цей червоний колір – це не сонце, це кров Христа, пролита на хресті. Старий артефакт отримав новий патч, так би мовити, оновлений з сучасним сленгом. Третє – це є Пасха. Цей древній фалічний символ родючості був найбільшою кісткою в горлі для аскетичного християнства. Але заборонити людям пекти обрядовий хліб, нічого з цього не вийшло. Тоді церква адаптувала, власне кажучи, і його був введений церковний хліб, артос, який символізував тіло Христа. Священики сказали: печіть ваші хліби, але тепер це символ не запліднення землі, а того хліба, який Ісус розділив з його учнями. І геніальність цього компромісу полягала в тому, що церква дозволила приносити всі ці язичницькі символи прямо на церковне подвір'я для освячення святою водою. Це був акт легалізації. Церква ніби сказала: ми освячуємо вашу стару магію, відтепер вона служить нашому Богу. Так утворився той самий, так би мовити, унікальний феномен, який ми, власне кажучи, маємо і по сьогоднішній день. Наш український Великдень – це багатошаровий пиріг. Зверху він политий християнською глазур'ю. Ми ходимо на всеношну, слухаємо Євангеліє, говоримо «Христос Воскрес». Але всередині, в самій, так би мовити, основі тіста лежить потужна тисячолітня пам'ять наших предків, хліборобів, які понад усе на світі хотіли вижити і вірили в силу природи. І знаєте, що я думаю? У цьому немає, якщо так розібратися, немає нічого поганого. Це не робить нас якимись, так би мовити, неправильними християнами чи там сліпими язичниками. Навпаки, це показує неймовірну глибину і стійкість, в першу чергу, української культури. Будь-яка імперія чи будь-яка інституція, яка приходила на наші землі, намагалася зламати нас під себе, так як їм було, власне, вигідно. Але наша культура не ламалася, вона адаптовувалася, вона мімікрувала, обгортала свої найглибші сенси у нові обгортки. І завдяки цьому вона, власне кажучи, вижила. Коли ви післязавтра будете їсти Пасху і битися крашанками, пам'ятайте, ви тримаєте в руках не просто їжу, ви тримаєте символ незламності цілого нашого народу, який зберіг свій зв'язок із цією землею крізь тисячоліття років. А як ви, власне кажучи, ставите, що у вашому великодньому кошику так багато дохристиянського? Пишіть ваші думки в коментарях, я обов'язково прочитаю і з кимось навіть, можливо, подискутую, власне кажучи, з цього приводу. Якщо вам було цікаво розплутувати цей історичний детектив разом зі мною, ставте лайк цьому відео і обов'язково підписуйтесь на контури історії, бо історія – це не нудні дати в підручниках, це те, що формує нас із вами прямо зараз. Світлих вам свят, смачної Пасхи, і пам'ятайте, історія завжди має свої контури, і ми разом їх відкриваємо. Також, хто має фінансову можливість, хто має бажання задонатити на Пасху, на ковбаску, підтримати розвиток цього каналу, щоб ви в неділю змогли побачити мій великодній кошик, могли бачити все більше і більше нових випусків. В описі під даним відео будуть актуальні реквізити. Ваша підтримка не має малих донатів, навіть це буквально якісь невеликі символічні суми. Це завжди про те, що контент відгукується, ви готові його чути, ви готові його сприймати, готові підтримувати, і саме ключове, що ви готові підтримувати українське. Це зараз максимально критично важливо в цей наш такий складний, нелегкий, на жаль, час. Бережіть себе, слава Україні, і побачимося в наступному відео.